Добрий день, це канал «Я і мої кози», і звати мене Люба. І сьогодні ми будемо балакати, готувати рецепт. Оу! Ой, кликали мене, щоб я пішла подивилася те, що вони роблять. Ой, ладно, ми сьогодні будемо готувати, не знаю, чи воно таке мені вийде, чи ні, але має бути дуже-дуже шоколадний торт, простіший. Ну, зараз ми випробуємо. Я пробую знову рецепт. Мені знов прислала сестра. Окей, до мене попробую, чи добре буде. Вона ще не готувала, то її хтось там скинув. Окей, я не маю часу, попробую ти. Кажу, давай, буду пробувати. Треба щось. Один і той самий торт же ж весь час надоїдає, треба щось друге сфантазувати. Значить, будемо фантазувати. Не фантазувати, ми будемо по рецепту робити. Слухайте уважно. 1,5 стакани муки, 3 столові ложки какао, 1 стакан цукру, 1 чайна ложка розпушувача чи розрихлителя, як там хто знає, 0,5 чайної ложки солі, 1 чайна ложка оцету чи уксусу, хто як знає, 1 чайна ложка ванільної есенції або ванільки, 5 столових ложок растительного масла і 1 стакан води. Не знаю, що воно вийде, але пробувати будемо. Так, сухі інгредієнти змішати між собою. Тоді... Так, духовку нагріти до 180 градусів, щоб пекти торта. Так, на небольшій чашці розмішуємо уксус, ванільну есенцію і растительне масло. Додаємо к сухим смісям. Затем влійте стакан води в ту масу. Зробіть її однородною. Випікайте тортик около 35 минут. Готовність перевірити зубочисткою. Так що будемо працювати. Ой, а тут яєць не треба? А я яйця принесла, я навіть не дивилася. Ой, ладно, будем калапуцяти. Так, міксера наготувала, все поприносила, а тут того не треба. Йой-йой-йой, якийсь новомодний рецепт. Так, стакан цукру сипали. Тепер нам треба 1,5 стакана муки. Наберемо. Стакан. І ще половина. Так, набрали. Так. Мука є, цукор є, какао. Какао забула. Іду візьму. Так. Так, так, де бався, йди. О, Наталю, мені ще треба одну пачку какао, бо тут, мабуть, не буде. А може буде? А вона тут в полці. Дві. Ні, тут якраз, мабуть, що буде три. У мене якраз три. Нехай буде. Так. Але люблю, какао пахне. Туди я. Так. Муку взяли. 1,5 стакана. 3 столові ложки какао взяли. 1 стакан цукру взяли. Розпушувач. Розпушувач. Виходи, здавайся. Та йолі палі з телефону. Він мені падає. У мене звичайний розпушувач. Який продається в магазині. Так. 1 чайна ложка розпушувача. Розпушувач, 1/2 чайної ложки солі, ще такого не бачила, але будемо пекти. Солі, 1 чайна ложка оцту, щось таке, не знаю, чи щось, ой-ой, стоп,
почекайте, мокре гайнакше розмішується, тут тільки сухе сюди додається. Ну, я вже не так зробила. Так, то ванілька у нас. У нас чиста ванілька, у нас без того. Як? Нагадайте, без цукру. А пахне, аж носі крути. Зараз як чихну. Такий надекономний пляток. Без яєць, без нічого. Так, що? Ванільку взяла. Тепер треба його все вимішати сухе. Не знаю, чи до хати шум доноситься, там мої хлопи працюють далі. От, треба їм щось смачненьке зготувати, побалувати. Не знаю, правда, чи воно смачне вийде чи ні. Но треба так. Вийшло воно на вид гарне, класне. А рідки в чому розмішаю? Не взяла. Так. Ще такого не робила. Кай мала до мене, кай мама, я ж такого не бачила. Кай я теж. Ну нічого. А ось і получиться смачно. Раз, скільки то? 5 має бути. 5 чайних. Чи скільки? 5 столових ложок розчинного масла. О, 1, 2, 3, 4, 5. Наталю, мені ще треба ту кружку скляну, що Маша і Медвідь, чи як вона, повну ту кружку води, то буде в нас склянка. Повну води набери, у нас буде торт нині на воді, без яєць, без нічого. Дуже смішно. Тут такий тай торт, що ж ти, уксуса, одна чайна ложка. Наталю, до повної долей. Вона не повна. Мені треба повну. Рівно повну. Бо тоді вона буде мені неповна склянка. Так. І ще знаєш, що мені треба? Що? Маленьку форму, тортівницю. Застелити дно в ній фольгою. А цю? Угу. Фольгою? Да. Оце я віляла в олії. Казалося розмішати гарно. І тоді віляти сюди склянку води. Не сюди, а зразу в тісто. Ну я зроблю по-своєму. Я трошки долю сюди. А остальне вилю сюди. Не знаю, ще ніколи такого торта не бачила, щоб на воді торт вийшовся. Так, ну, випробуємо. Трамай. Добре, поставлю. Яке воно виходить, ще покажу. Ось таке воно має бути. Не знаю, не бачила ще такого. Ну, випробуємо, подивимося. Люблю, коли шоколадне. Ну, не знаю, яке воно має бути. І сіль, і оцет, і вода, а яйця нема, не знаю. Або то буде щось дуже-дуже смачно, або то буде, я не знаю, що. Ну, коротше кажучи, що не буде, все одно викину, покажу. Якщо буде не смачно, то щоб ніхто більше не попадався на той рецепт, не пробував, бо я не знаю. Я навіть сестри не питала, де вона той рецепт, звідки вона його взяла. От. Її там хтось там ще скинув, а де той рецепт? Я такого, наприклад, не здибала нігде ще.
щоб на воді пляцка пекти. От таке воно вийшло в мене. Ну, ще я залю форму і тоді покажу. Так, в мене форма маленька на ту тортівни, на той торт. Він тут невеликий, в принципі. Багато тіста нема. От. Ще посмотрим, як спечем. Що воно з того вийде. Кажучи, не знаю. От. Оце таке воно вийшло. Ще я його поставлю в духовку. Духовка вже розігріта в мене до 180 градусів. І хай печеться. Як спечеться, покажу, що далі вийшло. Так, поки мій торт печеться, при тому всьому я не знаю, чи воно смачно буде, я рішила зготувати ще таке, що я знаю точно, що воно буде смачно. Це з яйцями обжарений хліб. От. Оце таке діло. Солодке таке зробити. Так, ось це таке сіль забере. Щось я ще хотіла казати. А, і те ситку забере теж. От. А ми візьмемо яйків. Зараз я покажу, як я жару. Я розраховувала яйця пустити на торт, а вони не пішли. Ми щось друге сфантазуємо. Так як в мене хліба їсти ніхто не хоче, а з таким жареним, то я думаю, вони його підуть, він піде. Маю батон нарізано. От, зараз ми таке діло організуємо. Ну, тут яєць то скільки хоче бере. Яку вам порцію за велику треба, настільки ви берете. Ну, я, мабуть, зо 6 візьму. Яєця, ну, зовсім, мабуть, 7 візьму. От. Яйця свіженькі. От. Все, ось з мене. Забирай яйця і забирай ті туди. Винось. Ну, таку взяв з лотком і поніс. Ти дивись. Ще буде возмухтався щось, ти дивись. Ой, треба нам. Поб'ю я, будеш мені. Я зараз дам, поб'ю. Так, оце в нас яйця я вибила. 7 штук. 3, 6, 7, так. То, думаю, моя вже забулася їх рахувати. Зараз ми їх зіб'ємо з цукром. Вже солодких робити не буду. Ау! Не той слоїчок, а той вище. Давай, давай. Так, і ложку. А в наша ванілька є, чи я вже всю висипала? Гляну. А ну, глянь. Нам сюди до яєць треба додати сметани або молока. Ну, мені більше сметана подобається. Ну, додам. Дві ложки єшим. О, добре. Все, сметану можу забирати собі. Ого, дай ножа. Щось воно по моїх силах не розраховане. Ага, воно з целофанкою всередині.
Так, Іване, я добра. Правда? Так. На тобі міксера. На тобі вінчики. Можеш мити. Так. А це у нас є. Різаний батон. Я колись хліб весь час пекла. Ну, зараз куплю два різаних батони. І їх за цей день ніхто не з'їсть. Так, я забула підпалення вогонь включити. Не знаю, що той торт там. Який він там буде, подивимося. Так. Зараз олій нагріється на пательні, береться хліб отакого, о, мачається, і тоді на сковорідку. От. Лучше, звісно, як сметана рідка, така, якщо воно перегнали, але я ще зараз не перегонила, що воно буду губіт перегонити, як видаю, ще кози на губіт. От, бо завтра я зранку не буду мати, коли перегонити, то мені треба буде їх нині зараз перегнати і тоді завтра знову з обіда, бо зранку не буду мати коли. І зараз на сковорідку. От. І буде воно жаритися. А як зіжариться, я вам покажу, які вони вийдуть. Ну, коротше, отже, смачно має бути. От. А зараз, поки я поставлю паузу і буду жарити, тоді буду показувати. Павук рідний, хай буде. Дивіться, яка в мене красота вийшла. Ще ми його розрізаємо. Я покажу, яке воно вийшло. Файне всередині чи не файне. Не знаю, скільки ще такого не пекла, щоб на воді пляцка спекти. Я навіть його ще з тортівниці не вийняла. Дивіться, який гарний. Чорний-чорний виходить. Така красота. Щоб його попробувати як. Такий шоколадний получається, що капець. Смачно, можете пекти. Однозначно. Тільки б я чуть-чуть менше солі дала. Ні, воно смачно, але я все одно, чи то моє того, що я знаю, що тут сіль є, але мені щось здається, що воно так має чуть-чуть солонуватий привкус. Но. Смачно, а ну йди попробуй, смачно, ні? Так. Ну, не китай столом. Ну, смачно, ні? Так. Так, значить смачно. Раз малий сказав смачно, значить смачно. Ну, а це в мене вийшов хліб такий. Так. Це трошки забагато піджарила ту сторону. То й файний. От. Це особливо тоді, коли є черствий батон. І ви не знаєте, що з ним зробити. Розбили пару яєць і можна трошки молока або трошки сметани, щоб воно файно відсвіжується. Можна без молока і сметани, але треба більше яєць. А так? Пробуйте, готуйте. У мене нині дві смакоти. У мене смачно. Готуйте і вас буде смачно. Всім, всім, всім смачного. Якби можна було передати через СМС, я вам би передала б. Одне лучше друге. Спробую гадай, чим закусити перед. М'ясо мається на увазі. Чи солодким тортом, чи солодким хлібом. Повірте, дуже смачно. Хліб такий смачний. Ха-ха-ха, втікає. Не гестенький. Не можу передати тої смакоти. Так що, всім до зустрічі. Всім смачно. Хто ще не підписався? Ти хочеш попробувати того хлібчика, так? Так. На. Ну як? Ого! Що, ще хочеш? Ти ще йдеш? Ну, на, ще кусочок, піші баба не дай. Зараз наїсися курочки з борщиком, а тоді будемо далі щось робити. Ладно? Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк,
написати коментар і задати питання. Ну, і кому мої відео інтересні, поширюйте друзям, хай дивляться, в групах поширюйте. Я буду вам вдячна. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Всім всього самого найкращого. Мій Ілюша впав. Вставай, ходи, баба цьомаї. Бігом. Ну, так, гарно встав. Прийшов до баби. Бабине сонечко. Треба руку поцьомити там, де стукнувся. А тоді все остальне. Хорошо, да? Так. Ще раз цьомати її. Ай, ти бабин хлопчик. Все. Всім всього самого найкращого.